А надія не засоромить. Бо любов Божа влита у наші серця Духом Святим, який даний нам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Високопресвященство, Владико Вісвальдасе, апостольський нунцій в Україні, Преосвященніші, дорогі наші владики, члени синоду єпископів нашої церкви, синоду, який сьогодні є тут разом і молиться за свій народ у цій божественній літургії, преподобні всечесні отці, дорогі в Христі сестри і брати, з різних частин земної кулі, які сьогодні тут разом прийшли до дому нашої Небесної Матері Богородиці Зарваницької. Дорогі брати і сестри, які зараз лучаться з нами в цій молитві при помочі цього живого телебачення. Дорога молоде, дорогі діти, достойні представники органів державної влади різного рівня, народні депутати, наше Богом бережене військо. Слава Ісусу Христу! Найперше, дозвольте всіх вас привітати сьогодні у цьому домі Пречистої Діви Марії, в цьому чудотворному місці, де ми справді досвідчуємо, що Бог тут є серед нас, разом з нами і у нас. Сьогодні Господь Бог до нас промовляє, говорить словом свого Євангелія до кожного, хто готовий його слухати і те слово прийняти. І сьогодні ми чуємо слово про око. Каже Христос, світлом тіла людини є око. А так насправді, добра новина, яка сьогодні стукає до наших сердець із Божого Слова, це є благовістя про те, як Бог на нас споглядає світлим оком. Господь Бог бачить кожного з нас. Там, де ми є. Там, де ми є кожного дня. Бачить наші труди, болі і страждання. Але те око, яким Він на нас споглядає, є світлим. А що означає світле чи темне око? Коли Господь Бог на нас дивиться, Він не споглядає на нас як сторонній якийсь холодний суддя. Світле око означає око, яке щось нам дарує. Ми знаємо, що коли світло світить, посилає до нас якусь життєву силу. Все в природі, щоб жити, розвиватися, потребує сонячного світла. Але тут не йдеться про якісь світлові ефекти. Боже око сяє на нас, даючи нам свою любов, вливаючи в наші серця свого духа. Тим світлом, яке сьогодні посилає нам Небесний Отець, є воскреслий і присутній між нами Господь Бог наш Ісус Христос. Той самий, що страждав, був похований і воскрес у третій день згідно з Писанням. А та любов, яку вливає в наші серця Дух Святий, це є те, що нас тримає при житті, оновляє наші сили. І саме та Божа любов є змістом і джерелом нашої надії. Тому каже апостол Павло до нас сьогодні, надія не засоромить, тому що любов Божа влита у наші серця Духом Святим, який нам даний.
Ми з владиками в цих днях відвідали у заздрості родинний дім патріарха Йосифа. І начебто стали в тому самому місці, де наш великий світоч церкви, великий українець, зростав під світлом Божого ока. І один з наших співбратів розповів нам про світле око патріарха. Розказував нам, що коли він один із перших студентів у Римі, студентів Українського католицького університету, приніс патріархові захищену свою докторську дисертацію і ту грубу книжку поставив йому в руки, каже, я бачив і запам'ятав на все своє життя, як сяяли його очі, як тішився батько, що його син росте, розвивається, здобуває освіту. Отеж, отож те світле око означає все те, що Бог нам хоче дати сьогодні, зараз, тепер, у своєму Сині Ісусові, силою і діянням любові Святого Духа, яку те світле Боже око вливає у наші серця. А ми з вами є сотворені, згідно Божого задуму, носіями, світильниками того Божого світла. Отож, коли ми дивимося на світ, на людей, на самих себе, Божим поглядом любові, тоді і ми маємо світле око. Коли ми дивимося на іншу людину і думаємо, що б їй дати, як її любити, тоді наше око по відношенню до неї є світле. Якщо ж людина дивиться на себе, на світ, на іншу людину споживацьким оком і думає тільки про те, щоб забрати від неї, щоб присвоїти, якби обдерти іншого на вигоду власну, тоді така людина дивиться на світ темним оком. І тоді сповняється те Боже Слово, якщо те світло, яке у тобі є темрява, то якою буде ця темрява, яка є довкола? Тому ми, християни, ми маємо унікальну можливість набратися того Божого світла і світити на інших людей. Лише тоді нам нічого не забракне. Лише тоді ми можемо досвідчити оті слова сьогоднішнього Євангелія. Не журіться, в що зодягнетеся, що будете їсти, бо про все те побиваються погане. Каже, дивіться на птиці небесні, на лілеї. Не прийдуть, не жнуть, але небесний Отець їх годує. Отеж те світло Божого ока, яке світить на всесвіт, годує усе. Бог дбає. Дбає про тебе. Дбає про Україну. Це є слово нашої надії. Господь Бог сьогодні хоче, щоб всі ми разом відчули, досвідчили на собі оте піклування любові Бога про кожного з нас. Тому, каже апостол Павло, досвід дає надію. Сьогодні всіх сюди покликала вас Богородиця, що ви пережили досвід Божої любові до вас, що ви тут у сповіді лишили всі свої тягарі, в руки нашої Небесної Матері віддали всі свої болі, сльози. Вона сама особисто сьогодні, зараз, готова все це взяти від нас, а передати нам світло Божого життя. Сьогодні Господь Бог запрошує нас світити на світ Його світлом.
Боронь Боже, щоб християни України, зокрема під час цієї жорстокої війни, носили у собі темне око. Цікаво, що наш український пророк Тарас Шевченко говорить про це темне, чорне око, як про око несите. Пам'ятаєте його слова? А той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою взять у домовину. Той загарбник, який приходить, щоб вбивати, нищити, вигублювати, не тільки сам на нас дивиться своїм чорним оком, але хоче за собою потягнути Україну у ту домовину, яка для нього приготовлена. Приготовлена для духів нечистих і ангелів темряви. Не даймося йому. Дивімося на наш народ, на наших людей, на нашу батьківщину світлим оком, питаючи, що я можу дати. Не питаємо себе, що Україна дала мені. Спитаємо, що я можу дати Україні. Тоді те світло Божого ока через мене буде живити все. Не спитаємо інших, що ти дав мені. А дивлячись на плач, сльози, горе нашого народу, спитаємо себе, що я можу дати тому ближньому, який до мене приходить сьогодні, а у ньому сам Господь страждаючий каже, те, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Тут сьогодні давайте разом переживемо досвід тої Божої любові, зокрема, у святих таїнствах Христової Церкви. Приймімо тіло і кров нашого Спасителя у тайні Євхаристії. І подивімося на світ світлим Божим оком. Дбайте наперед про Царство Небесне і Його справедливість, каже Євангеліє, а все решта додасться вам. А тим Царством Божим є ніхто інший, як сам Господь Христос, присутній у тайні Євхаристії поміж своїм народом. Дорогі в Христі, брати і сестри, ця божественна літургія сьогодні, яка є кульмінацією всеукраїнської прощі у Зарваниці, є теж літургією завершення, урочистого завершення синоду єпископів нашої церкви. Тут, у Зарваниці, майже 2 тижні, 50 єпископів з цілого світу разом зібралися для того, щоб працювати для добра нашого народу. Сьогодні в нас є тут владики з цілого світу. Я з кожним з вас їх познайомлю. Але ми разом тут бачили, як наша церква, іначе тим материнським лоном, яке об'єднує українців в Україні і на поселеннях, є простором солідарності і обміну дарами, взаємної підтримки, помочі, без яких сьогодні Україна не може встояти. Наша церква є тим простором, де сьогодні є присутній живий Христос. Зі своєю силою Євангелія, про яку каже апостол Павло, я не соромлюся Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І ми сьогодні хочемо, щоб та сила Божа у всій своїй повноті проявилася у тілі змученого, зраненого народу. Бо саме з тої сили Воскреслого Христа проминує для нас надія. У ній є секрет нашої непереможності, невмирущості, стійкості нашого духа. Саме звідти світить світло
на перемогу над неситим оком російського зайди і загарбника. Ми сьогодні просимо, Пречиста Діва Марія, ти є наша мати зі світлим Божим оком. Ти перша, яка засяяла тим Божим світлом, коли Син Божий прийняв тіло у твоїм лоні і став людиною. Мати Божа, рятуй Україну. Рятуй кожного з нас. Поможи нам пережити досвід твоєї любові. Досвід, який дає надію, якою ми перемагаємо усі наші страхи, болі, усі наші труднощі, навіть нашу втому і часом розпуку і безнадійність. Мати Божа, з тобою і у тобі наш народ крокує до дня перемоги добра над злом. Пресвятає Богородице, Мати України, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Thank you.